У Луцьку трапилося ДТП. Автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Як повідомляє поліція, аварія трапилася 18 липня на вулиці Європейській за участю Peugeot Expert та мотоцикла Suzuki. Внаслідок інциденту 18-річний мотоцикліст та його пасажир отримали тілесні ушкодження. Водія двоколісного шпиталізували. Цього ж дня по вулиці Володимирській зіткнулися водій легковика Volkswagen Passat з водієм мотоциклу Spark. 19-річного мотоцикліста із травмами шпиталізували.